партнера найти. Таких пригожих. Я ж вам пригожу, яку вдячність. Ой, дороженька, побачила станцоровська. Стара для мені, та й товстовата я. Ось я маю гадину хорошенькою. Пісненьку, да? І танцювати, і жать, і косить, і птенити стіл. Все, що хоч можна. Тільки наш ростом не вийшов для мене. Але ж пригожуня. Прихожу я, но ростом не вийшов. Ні, такой танцювати не буду. Я музикантку веду. Такую уж хорошенькую, поглянь, ну. О, Не подобається вона мені по вкусу нечто. Что-то ее не попає. Не попає. її чорний обод. Не визвається, не подвижется, не хоче.